Всім привіт, друзі! Ради вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікаві розмови з важливими людьми. Або важливі з цікавими. І сьогодні, як завжди, буде саме така і саме з такою людиною. Власне, вже багато разів в нашому ефірі ця прекрасна пані була, але ну ніколи не втомлююсь запрошувати її знову, тому що, скажу відверто, дуже мрію, щоб, скажімо, наш радіо, наш телеканал були, знаєте, такою альтернативою, тому що зараз намагаються робити в так званому єдиному телемарафоні, пробачте, раз. А по-друге, тому що, ну, дійсно, мені здається, що країна має оновитися в тому сенсі, що переважно більше, ну, скажімо так, тих людей, які себе дуже часто називали експертами якимись до 24 лютого, я вже не мовчу, до 14 року, це люди, які на мій, ну, от, я чесно, я щиро в цьому впевнений, вони мають піти. Тому що ці люди дискредитовані всім тим ходом подій, який стався, і шляхи цих людей. Натомість та людина, яку в черговий раз буду радий вам представити, це та людина, яка, на мій погляд, має бути в майбутньому нашої країни. І тому буду кликати її в ефір якомога частіше, тому що вважаю, що ви маєте чути голос тих, кого вам не нав'язують, а тих, хто дійсно заробив свою експертність і розуміння своєї праці і розуму. Власне, все це про пані Агію Загребельську, голову Легенди Трасту, людину, яка зараз під час війни займається важливою роботою, як я не втомлююсь повторювати по такому серйозному великому контент-аналізу політичної і економічної, і взагалі, ну, в принципі, суспільно-політичної сфери Заходу. І не тільки ґрунтуючись на тому, що пушить медіа, на тому, що говорять політики, що говорять сінктенки, нормальні сінктенки, а не так звані експерти з телемарафона за, називається, 200 баксів за пост, як я їх називаю. Да. Тому в нашому ефірі пані Агія Загребельська. Привіт, пані Агія. Привіт. 200 баксів за пост, це цікаво. Ти би погодилась, так? Да? Ну, ні, мені просто цікаво, 200 баксів за пост. Ти уявляєш, який же цей пост має тоді справляти вплив, якщо в період війни 200 баксів витрачається на пост, а не на армію? Я тобі скажу, що я знаю цих людей, я знаю, хто витрачає ці гроші. Я думаю, ти не здивуєшся, хто ці люди насправді, от, і хто ці наші псевдоексперти. Це люди, які зазвичай вкидають якесь лайно, там, а потім, ну коротше, ладно, ми зараз не про це, я не хочу зараз про це лайно говорити. Ми сьогодні краще з тобою поговоримо про трошки інші речі. От, до речі, перед тим, як ми перейдемо до найважливішого питання і взагалі такої повістки сьогоднішнього дня, яку хотілося б з тобою обговорити, я от сьогодні буквально прочитав дуже цікавий пост, твій же, про дуже цікавий феномен. Це не зовсім про політику, але от мені теж стало цікаво, тому що, в принципі, мене прям зачепила ця тема. Я про от те, що є певний хейт щодо людей, які, наприклад, під час війни там от всякі там фоточки виставляють і далі. Я скажу тобі абсолютно відверто. Ну, я не пишу нічого, але, ну, я чесно тобі скажу, для мене трошечки діч, як люди, які їздять в відпустки, особливо за кордон. Знаєш, я бачу, там жінки їздять, там, знаєш, на якесь море, там, морька, ой, клас, війнішка, все супер, йоу, круто. Ну, про чоловіків, які під час війни звалили за кордон, навіть коли вони прикриваються своїми там дітьми, ну, чесно, я навіть говорити не буду, особливо, коли вони такі фоточки викладають. І от тут у мене виникає така ідіосинкразія. З одного боку, ясно, що говорять військові, що типа, чуваки, камон, по-перше, ну коли люди там гуляють кафе, наприклад, щось таке. Ви ж не знаєте, хто ці люди. Може, це боєць приїхав, який відпочиває. Де і взагалі, заради чого ми воюємо? Окей, цей аргумент я сприймаю, коли мова йде про Україну. Я розумію, тобто, ну не треба робити вигляд, що у нас всюди прямо передова. Окей, якщо це умовний навіть Київ, там не кажучи вже про Львів там чи Ужгород, то ну власне в чому проблема, що люди відпочивають? Нічого поганого. Але от саме я ж так розумію, що ти в своєму пості писала про там відпочиночки і так далі. От я не можу зрозуміти. Щоби що люди це викладають? Ну, тобто, ну окей, це твій вибір, що ти зараз там відпочиваєш, у тебе є на це гроші, у тебе є на це якесь там сумління. От поясни свою думку, тому що мені здається, це дуже цікава історія. І так, я тобі скажу чесно, я теж серед тих, хто це хейтить. Ну, поки що не публічно. Але мене це неймовірно просто бісить. Я кожного разу на це дивлюся і думаю, блін, ви там зовсім похірєлі вже. Ну, поїхало ти вже, ну, заткнись, сиди тихенько, чого ти вже, блін, ні, ой, клас, дівчатки, такий пресіка, я так класно, йоу, цим літом я об'їздив всю Європу, о, клас, ребятки, позитив, знаєте, війна, це так сложно, но в кінці-то концов треба искати какой-то позитив завжди. Я би придушив це лайно. Ну, вибач, от просто прям зачепив твій пост, тому поясни свою логіку, дуже цікаво, що ти маєш на увазі.
Слухай, ти знаєш, насправді я не буду говорити, що я про це думаю, просто для того, щоб, знаєш, не підпалювати далі цей хейт. І насправді, якщо говорити щиро, чи можу я пояснити таку поведінку? Ну, можливо, як варіант, да, ці люди, вони продовжують жити, нібито немає війни. І дійсно, люди діляться на там різні частини, різні різновиди, види. І є люди, які бійці, які спроможні воювати на мілітарному фронті, на економічному, на інформаційному фронті, або хоча б спроможні бути частиною цієї війни, да, розуміючи, що вона відбувається, прийнявши цю реальність і усвідомлюючи, що кожен з нас боєць, і чим активніше, чим розумніше, чим мудріше, чим беземоційніше ми будемо боротися, тим швидше прийде наша перемога. Є люди, які на це не здатні. Да, і ось я просто цю категорію людей, і це не тільки жінки, це і чоловіки в тому числі, да, тобто просто, може, чоловіки не так яскраво користуються Інстаграмом, і сьогодні, да, в період війни, не дуже та й бажають підсвічувати, що вони там поїхали за кордон і живуть звичайним життям. Але от ті люди, які живуть так, я їх відношу якраз до цієї категорії не бійців. Ти знаєш, мені може подобатися, що є така категорія українців, мені може не подобатися. Але від того, що я почну публічно їх хейтити, да, тобто от те, що ти тільки що сказав, да, воно і має право з одного боку на життя, тому що ти на це дивишся, да, і саме так думаєш. А з іншого боку, ти розумієш, а що зміниться від того, що я почну їх хейтити? Я тобі скажу, взагалі. От, так. Пані Агія, от, до речі, я якраз хочу тобі сказати, що, на мій погляд, тут є один момент, аргумент, на який, от, мені здається, я можу тобі відповісти. Дивись, ти абсолютно права, бо ти в своєму пості писала, що це тільки підриває російській пропаганді, яка там дуже любить розпалювати. Це, безумовно, 100% ти права. Але от є один момент. Дивись, тобі не здається, що нам треба, ну, ми ж тут постійно кричимо, що ми хотім, як Ізраїль, ми хотім, як Ізраїль і так далі. В Ізраїлі так само люди вон додому їздять з автоматами, це не питання, це взагалі. Але є поняття якогось національного, ну, скажімо так, компромісу щодо того, що відбувається, і нормальних норм поведінки. Та ніхто не каже, що всі мають сидіти на нулі, ніхто не каже, що всі мають там, як этот клоун долбаний Тищенко, там ліпити на себе якісь там патчі чи якісь лещенки. Це все ясно. Питання не про це, питання про те, що, ну, камон, в той момент, коли реально мільйон людей носить форму, чоловіки, жінки, неважливо, воюють, хтось на нулі, хтось в іншому місті, ще купа людей їм допомагає, у нас сотні тисяч загиблих і так далі. Тобто, ну, можна хоча б, от, я не кажу, що всі мають бігати, знаєш, там, на завод і точити станки, ні. Але можна ж якось утриматись від, ну, тобто, ти розумієш, що я маю на увазі? Це якась суспільна поведінка. Ти ж, вибачаюсь, ну, от, я не знаю, ну, от люди ж таки не вважають, що це норм вийти і насрати кучу прямо посеред площі, де куча людей. Ну, типу, якось це трошки тупо буде виглядати. А чому вважається нормально викладати такі от, о, дівчатки, так класно, відвісли, йоу, клас, пресечка. Ну, я цього не розумію, чесно. Ну, може, я тупо, сорі. Ти знаєш, коли Хамас або ісламський джихад палестинський обстрілює Ізраїль ракетами, в цей же час мешканці Ізраїлю, населення Ізраїлю може в якихось інших країнах перебувати на курорті, виставляти фото, і я впевнена, що ніхто їм нічого не скаже. Питання в тому, що, Богдана, це не можна нав'язати. От як ти кажеш, да, не срати посеред площі, да, якщо це загальноприйнята норма, то ця історія, да, от її не можна нав'язати. От правда, від того, що ми будемо хейтити, позиція цих дівчат, хлопців, цих людей, вона не зміниться. І ця група, якась, це не один... Ти, ну, знаєш, типу, от... Вибудова якихось меж певних, знаєш, на, ну, типу, що тобі сказали, ей, чувак, ти ведеш себе як мудак. Перестань себе так вести. І він такий, а, ні, ну, може, я дійсно мудак. Я як-то навіть не думав, що я мудак. Ладно, все, я понял, окей, розход, пацани. Ні, так не може бути, скажи, будь ласка. А я б не сказала, що це дійсно має бути загальноприйнятою нормою, що не можна викладати щасливі фото, будучи громадянином країни, яка воює протягом 7 місяців. І всі ці 7 місяців треба викладати тільки стримані фото і ніяких там з відпочинку. Знову ж таки, да? Тобто це велике питання, чи має це бути нормою. І при цьому, враховуючи те, що це немала частина людей, які зараз живуть іншим життям,
Тобто це немало людей, да? Це не один, не два, не сотня, це тисячі, а можливо навіть більше. То сьогодні, якщо ми будемо акцентуватися на цій історії, при тому, що вона насправді не наносить шкоди взагалі ні Україні, ні нашій обороноздатності, ні тобі, ні мені. Чому я, для прикладу, порівняла це з повісткою за секс на пляжі, да, або в публічному місці? Бо від того, що ти притягнеш цього хлопчину на фронт, ну, він не стане від цього бійцем і солдатом. Тобто, або це у тебе є всередині, або ні. Те ж саме з цими дівчатами або хлопцями, які викладають такі фото. Від того, що ти заборониш їм це викладати, нічого насправді не зміниться. Вони не стануть бійцем, вони не стануть солдатом на якомусь фронті боронити Україну. Вони все одно будуть саме так проводити час, але не будуть ці фото викладати. При цьому те, що вони ці фото викладають, ну, воно там десь, як ти кажеш, курвить тебе, да, воно може десь зачіпляти. Але хлопців на підлітку воно ж ніяк не чіпляє, правда? Да? Тобто вони ще кажуть бачать про те, що... У них часу. Абсолютно. Ну, тобто воно ні на що не впливає. Ти розумієш, оці фотки, вони не на що не впливають. І коли у тебе є явище, щодо якого є в суспільстві певна суперечка, да, одна частина суспільства, більша, абсолютна більшість, тут я з тобою згодна, да, вважає, що це не є нормою, одній частині суспільства абсолютно пофіг, де насправді, що там відбувається з цими фоточками, і одна частина суспільства, меншість, вважає це нормою, тобто нормальним, і настільки, що вони це роблять, то коли ти починаєш оце все підсвічувати і загострювати, при тому, що от від нього взагалі нічого не залежить твоєї обороноздатності, то питання, навіщо ти туди з одного боку витрачаєш ресурси, а друге питання, навіщо ти даєш Росії ще одне місце, де вона може встромлювати ніж і почати його прокручувати. Ми ж пам'ятаємо, як багато разів Росія розколювала українське суспільство, шукаючи теми, де у нас немає спільної позиції. Це може бути однією з. І воно ж починається, да, з того, що ось не виставляє фоточки з пляжу. Да? Потім хтось скаже ще щось, а потім воно доходить до того, що я в Фейсбуці читаю заклики про те, що давайте взагалі позбавимо права голосування на виборах громадян, які не воювали з 24 лютого там 22-го року. Тобто воно ж може доходити, да, далі до маразму, коли ти починаєш в цьому колопатися. А що насправді можна робити з 24 лютого, а що не можна? А чому фоточки викладати не можна, а для прикладу йти в ресторан, бухати і сміятися можна? А чому фоточки викладати не можна, а ходити на танці можна? Чи можна ходити на концерти? Чи можна ходити в кінотеатр? А чи можна ходити в кінотеатр на кінокомедію? Тобто ми далі можемо продовжувати. Да? Тобто треба тільки от взяти цю тему таку токсичну і починати її розвивати. У тебе обов'язково з'являться крайні з обох боків. Одні, які будуть говорити, що треба просто... Ходіти, вибач, паранжу, а інші, які будуть говорити про те, що, а можливо, взагалі все, і кордонів немає. Тому я просто не чіпала такі теми і робила вигляд, що їх немає, тому що від них все одно нічого не міняється. Я з тобою згоден в усьому, крім от буквально одної маленької штуки. От коли ти кажеш, що це ніяк не впливає, може я помиляюся, але мені здається, що це ми зараз говоримо про тих самих людей, які у нас були, яка різниця, які ще до 24 лютого на питання... Ребят, ну давайте не будем нагнетать. Ну в конце, о чем вы? Ну какая война? Ну это ж, это все политики. Да в России нормальные люди живут. Ну что вы? Ну это Путин мудак, а все это хорошие. А еще я Моргенштерна слушаю. Да класс. Не, нормально. Я, кстати, в Турции отдыхала. Такие классы. А чего я должна по-украински говорить? Зачем? Ну хорошо же, нормально. Это же мой родной язык, русский тоже. Я буду по-русски говорить. А знаете, я, кстати, в Турции отдыхала. Такая классная девочка была, класс. Ну она с Питера, конечно. Ну мы про политику не говорили. Все так нормально, потусили. Вообще огонь, классно. Разумеешь, я просто разумею, про какие категории людей кажу. Я чомусь певний. Ты абсолютно права на 1000000%. Кто я такий, кто там, кому листы там, не те, что навіть труси, а просто комусь сказывать, як ему поводити. Згоден с тобою. Просто мне здається, что мы говорим про ту, вот те самі люди, які, для яких війни не існувало і до 24 лютого, і зараз вона не існує. Тому так це бісить. Тому що коли ти 8 років орал, ребята, ви думаєте від того, що ви робите вигляд, що її нема, вона не прийде, вона прийде. І от тут мене просто більше все накриває від того факту, що і цього замало, щоб зрозуміти. А що тоді ще треба? От мені просто цікаво зрозуміти. Я, ось, знаєш, мене, пам'ятаю, хейтили колись, коли я написав пост, що, ребята, мені здається, що поки вам град в дах не прилетить, ви не зрозумієте. Ну так град прилетів. І не тільки град, вже навіть калібр прилетів. І що ще треба? Я от не можу зрозуміти. Втекти тільки? Ну, це просто от є емоції. Категорія,
які не зрозуміють. От дивись, цим просто треба змиритися, що поряд з нами будуть жити люди, як буває в будь-якому демократичному суспільстві, де є певний відсоток людей, на мій погляд, він дуже незначний сьогодні, які не зрозуміли навіть після Бучі, Ірпіня, Ізюму, Маріуполя, Харкова, Чернігова, да, і багатьох інших міст, які я можу називати. От все, да, вони не зрозуміли, але вони українці, вони з національністю українці, вони мають паспорт громадянина України, і вони будуть завжди жити з нами. Да? Просто головне, щоб да, оці люди вони залишалися в якійсь меншості, і ок, в будь-якому демократичному суспільстві є різні утворення, і такі в тому числі. Це наша ознака демократії, фактично, на жаль. Окей, добре, дякую тобі за цю розмову. Тут таке, я просто мені, я ж кажу, я вирішив з тобою про це говорити, тому що мене аж зачепив твій пост, тому я, мені було цікаво твою аргументацію послухати. Ну, власне, тут дійсно я абсолютно з тобою погоджуюсь, що все, що нас роз'єднує, це погано, але просто хочу закликати людей. Ну, єдине, що тобі хочу сказати, от момент такий зараз, от останні кілька днів я дуже багато спілкувався там з людьми, які тільки-тільки з фронту приїхали, дуже різних. Ну, я тобі скажу, що вони всі трошки в афігі, коли вони бачать, типу, такої двіж Паріж. Вони кажуть, ні, ми вроді як і не проти. Ну, звісно, трошки це якось трошки діч, да. Ну, ладно, окей. Все, проїхали. Давай до дійсно важливих питань. Це так, так, потрендіть. А тепер до серйозних речей. У нас завтра відкривається сесія Генасамблеї ООН. Здавалось би, какого чорта про це взагалі говорити, враховуючи, якою патентною херньою виявилася ООН. Ну, не вперше, власне, але українська війна, здається, це вже підсвітила так, що ні в кого сумнівів не залишилося, що в такому вигляді ООН, як воно існує, воно просто не те, що не може, воно вже, по суті, не існує. Це ніщо. Вартість його дорівнює нулю. Ну, просто площадка, куди приїжджає якась лисая мразь із Росії і розказує просто якусь хірь. А ми щось тось кажемо. Потім 5-6 союзників Росії голосують проти будь-чого адекватного, і на цьому все закінчується. Ну, типу, я щось забув, він на щось інше ще впливає в останні там роки. Але я так розумію, що ця генасамблея, ну, і, власне, під цю всю історію зараз Русня влаштувала чергову криваву провокацію в Донецьку, де вони обстріляли черговий раз ублюдки самі центр міста, вбили 13 людей. А тепер російська пропаганда бігає, розказує, як ужасні українці натовські оружием у білі нещасних людей. От, опять дембілі бомбас. Да. Але у мене питання таке. Я так розумію, знову ж таки, звідки б я взяв цю інформацію, як не з твоїх матеріалів, що ця генасамблея може відрізнятися від того всього імпотентного видовища, яким було ООН. Тобто можуть бути прийняті якісь серйозні рішення. Я правий чи ні? Чи це мені здається? Так, ти правий, цього чекаю не тільки я, цього чекає насправді весь світ. І ось починаючи спочатку, я розумію взагалі все, що ти говориш про ООН, і я в глибині душі з тобою абсолютно згодна. Але розумієш, в чому проблема? Іншого ООН у мене для тебе немає, як то кажуть. Тобто немає другого іншого майданчика, де ти можеш зібрати таку кількість країн в одному місці навколо одного і того самого питання. Да? Тобто мир, стабільність, безпека і так далі. Як би там не було, всі інші майданчики, на якому збираються всі ці країни, вони сегментовані. Да? Там збираються країни Індотихоокеанського регіону, там члени НАТО, там члени Шанхайської організації співробітництва. І це єдине місце, де вони збираються з одного боку всі, з іншого боку вони звикли збиратися, вони це роблять 77 років вже. І з третього у них є якісь спільні статути, регламенти і так далі, які вони всі спільно погодилися виконувати. Зрозуміло, що сьогодні ми бачимо абсолютно таку імпотентність цього органу, перш за все тому, що давай з тобою подивимось на Радбез ООН, тобто це такий важливий орган в ООН, де два члени – це Росія і Китай. Да? І зрозуміло, коли у тебе два такі члени, очікувати на те, що цей орган буде захищати міжнародний порядок, коли його представляє там майже половина, якщо так грубо сказати, Радбезу, да? Майже половина – це держави, які порушують якраз цей міжнародний порядок. То очікувати від цього органу там якогось ефекту не варто. Але це засідання, ця асамблея 77-ма, вона особлива. Американці очікують там отримати, як вони кажуть, супербоул, суперкубок за результатом. Бо дві сімки, да, це на щастя, дві сімки, знаєш, випало, значить, типу, символ удачі. Я жартую, сорі. Так а чому? Ну, да. В чому саме він буде полягати, я тобі скажу, що досі ніхто не знає точно. Тобто висловлюються різноманітні варіації, починаючи від того, що це буде стосуватися реформування
ООН, да, і Радбезу безпосередньо, включення туди нових членів, да, можливо, там перегляд права вєта і так далі. А закінчуючи тим, що, можливо, це буде стосуватися виключно війни Росії проти України, і Сполучені Штати отримують неймовірну кількість голосів на табло на підтримку України, на засудження дій Росії, на припинення війни, там, на покарання воєнних злочинів Росії і так далі. Що це буде в підсумку? Я, ну, ніхто тобі не скаже, да? Ні, я тобі не скажу, ніхто тобі зараз не скаже. Та брифінг, який проводили Держдепартамент, вони чітко сказали, що вони будуть концентруватися на трьох там основних аспектах. Перші два – це стосується там глобальних проблем, продовольча безпека, екологія там і так далі. І третій, те, що, що нам цікаве, це стосується реформи самого ООН, тобто в якому вигляді ООН має функціонувати далі, для того, щоб вони могли виконувати свою найголовнішу функцію – захист цього статуту ООН, ці цінності, які є в статуті і так далі, які зрозуміло. Да-да. Вони сьогодні, які да, у нас якась музика просто пробивається, да. Які зрозуміло, що вони сьогодні не виконуються, да? Тому очікування від цього цієї конференції, від цієї зустрічі дуже великі. Більш того, туди приїдуть дуже багато лідерів, неймовірно, там більше 100 лідерів країн там буде. Хоча, ти знаєш, кого не буде? Не буде Росії і Китаю лідерів. Будуть міністри закордонних справ. Це теж немало, я тобі скажу. Але порівняно з тим, що там буде сам Джо Байден, там буде Лі Страс, там буде Еммануель Макрон, там буде Олаф Шольц, там буде Трюдо, знаєш, тобто там буде Раїсі, Ібрагім Раїсі, да? Тобто там будуть лідери. І якраз коли Китай і Росія, ну такі великі країни, члени Радбезу, відправляють туди своїх міністрів закордонних справ, це багато що каже про те, що вони не чекають нічого хорошого від цього засідання. Плюс до всього, кожного разу була традиція, що на Генасамблеї відбувається зустріч міністрів закордонних справ Ради безпеки, це обід або вечеря. В цьому році вона скасована. Це також такий, знаєш, показник того, що все як раніше не буває. І важливий для нас день буде середа. Оце те, що ми вже розуміємо. Чому вона для нас буде важлива? Бо під проводом Франції, тому що вона зараз головує, буде проводитися саміт, який буде присвячений покаранню Росії за воєнні злочини. Саміт членів Радбезу, на якому буде присутній Дмитро Кулєба, хоча ми і не входимо до Радбезу, але він там буде присутній. Де, тобто і французи там також очікують отримати якесь для себе дуже хороше рішення, або просунути правильні меседжі, які допоможуть далі просувати відповідальність мені, Росії. Мені, будь ласка, одну штуку. От дивись, в Радбез у нас ходить 5 країн, правильно? Тобто так. Франція, Великобританія, США, Китай і Рашка. Грубо кажучи, що це Радбез? Може голос, трьома голосами проти двох прийняти рішення про що? Тобто, розумієш, от фішка, що воно може прийняти? Ну, тобто, вибач, вони, звісно, можуть сказати, а нас більше, типу, вас двоє, нас троє, окей. А що тоді зробить Росія і Китай? Вони просто не визнають ці рішення, там, вийдуть з складу ООН, чи що вони зроблять? Мені, ну, тобто, я маю, які можуть бути прориви при такому патовій ситуації, розумієш, особливо в Радбезі конкретно взятому? Ти знаєш, враховуючи те, що вони кажуть от останніми днями постійно про те, що не можна зловживати своїм правом вєта, да, інші члени ООН, перш за все наші партнери, то от я можу допустити, пропустити, давай це припущення моє, що голосування проти на Радбезі, да, і можливо в інших випадках, які будуть там за понеділок, вівторок, середу застосовувати Росія і Китай, в подальшому можуть бути використані на засіданні Генасамблеї для того, щоб дійсно просувати реформу ООН, яка виключить можливість членів Радбезу зловживати своїм правом вєта. Ну, це було б, звичайно, дуже добре, тому що, ні, ну, я ж кажу, я там і твої переклади читав, і просто інші матеріали, тобто, ну, я радий, що нарешті ніби дійшло до всіх, що в такому вигляді ООН, як воно існує зараз, ну, типу, це нереально. Інша справа, що американці мають знову черговий раз довести, що саме вони є гарантами цього міжнародного порядку, бо якщо вони від цього будуть самоусуватися, або вони будуть там робити якісь помилки, або щось ще, ну, буде так, як зараз. От чому фішка. І я дуже сподіваюся, що ну, у Сполучених Штатів Америки є якесь усталене рішення, хоча, знову ж таки, коли ти дивишся на Трампа і на те, скільки людей його підтримує, думаєш, може, американці вже не хочуть рулити в світі, ну тоді, звичайно, нікакого ООН не буде. Я тебе ще хотів спитати з приводу ООН. Тобто,
Наскільки я розумію, тобто це цілком може бути план. Ну, американці, в принципі, розказували про свій план, що вони хочуть дійсно забрати право вето там і так далі. Відповідно, я так розумію, що план дійсно такий, щоб провести засідання на камери, де Росія і Китай черговий раз там все зірвуть, будуть розказувати про, ну, те, що ми бачимо від цих тварей постійно. От після чого дійсно Генасамблея, і що там достатньо буде просто там, не знаю, математичної кількості там більшості голосів для того, щоб щось змінити статут ООН чи як. Я про мені, ну просто мені дуже цікаво, бо я ж певний, що ти там вивчала, що пише американська преса про всю цю історію. Тобто, в чому власне хоча б план полягає, якщо звичайно ще це зрозуміло? Оце ж, от щось цікаво в даній всій історії. Ти знаєш, американська преса, от як у випадку з смертю королеви Єлизавети, ну, якщо ти пам'ятаєш, коли це сталося, британська преса мовчала до того моменту, доки не було оголошено офіційно. Да? Тобто от настільки у них це всередині, да, працює абсолютно стримування. І ось те ж саме зараз ми бачимо з американською. Тобто ми знаємо натяки на те, що це якимось чином пов'язано зі збільшенням кількості членів Радбезу. Але як це буде зроблено суто технічно, ти не знайдеш ніде якоїсь узгодженої версії. Тобто всі якісь припущення, які були, вони достатньо старі. Тобто я розумію, скоріш за все, вони не актуальні, і та модель, яка буде запропонована, а про неї точно от прямо так ніде не писалося, тому що останніми там тижнями ти не знайдеш ніде в поважних виданнях якихось розлогих статей про те, як буде, в чому буде полягати реформування. Але нам недовго чекати, я думаю, що день-два і вже будуть певні брифінги і статті щодо цього. Головне, що їм для цього потрібно, звичайно, там не просто більшість проста, а, скоріш за все, там максимальна якась кваліфікована більшість, 2/3, 3/4, де, тобто я не розумію, якої кількості голосів вони хочуть приймати це рішення. Їм для того, щоб цю більшість зібрати, з одного боку, звичайно, Збройні Сили України їм дуже в цьому допомогли останні наші успіхи на фронті. З іншого боку, вся дипломатія, яка велася до цього часу. З третього боку, сама поведінка Путіна і Росії дуже допомагає. Всі звірства, які викриті останнім часом, там і Буча, і Ірпінь, і Ізюм останні, да, це також на це впливає. І що важливо, що перші дні, от минулий тиждень там вже був, шло ООН, але це не був тиждень лідерів. І ось сьогодні там ідуть саміти, завтра будуть ще саміти, в середу будуть і так далі. І вони всі присвячені питанням, які начебто, ну, не прямо пов'язані з Україною. Це і кліматичні проблеми, там, де, наприклад, давай згадаємо Пакистан, де сьогодні затоплена територія, яка відповідає розмірам всієї Португалії. І вбито, і зникло безвісті, да, загинуло і зникло безвісті тисячі людей. Да, тобто там інші країни африканські, де зараз там ці кліматичні кризи вірують. І продовольчі проблеми, і проблеми освіти, і проблеми пандемії, медицини. От вони все це будуть обговорювати з Азією, Африкою і Близьким Сходом. Це ті регіони, де найбільше країн, які тримаються в так званому нейтралітеті. І я думаю, що якраз ці обговорення, вони винесені наперед для того, щоб вирішити от всі ці якісь фантомні болі, да, і ну, ці якісь образи за те, що країни не приділяли значної уваги оцим проблемам, да, які турбують інші континенти, для того, щоб, мені здається, отримати все ж таки ось цю єдність, да, абсолютну більшість, безпрецедентну більшість на табло в ключовий день. До речі, цікаве питання ще, наскільки от, чи ти зустрічала якісь згадки, чи там буде розглядатися окремо питання ЗАЕС Запорізької нашої атомної електростанції. Чому? Тому що, ну, там же ж ООН дуже активно почайно якраз таки заявляло, що от якісь там разом з МАГАТЕ досягнуті певні там нібито домовленості. І дійсно, до речі, на днях туди ж пропустили величезний конвой з там різноманітним технічним устаткуванням для станції, що дало можливість там провести технічне обслуговування, нарешті там відновити кілька резервних ліній. Ну, тобто, в принципі, дещо є. Відповідно, це питання ти не в курсі, чи воно буде обговорюватись? Я просто це питаю, тому що ми далі до ядерки перейдемо, але просто раптом ще цей аспект. Ні, ти знаєш, немає саме десь підсвічування того, що саме воно буде обговорюватися. Питання якраз Запорізької АЕС, воно висвітлюється більше в форматі, що тривають дискусії між МАГАТЕ і Росією, між МАГАТЕ і Україною, між Макроном і Росією, між Ердоганом і Росією, да, тобто з приводу цієї ЗАЕС. І що ось ці дискусії, вони мають закінчитися, да, якоюсь моделлю, яка буде полягати у певній
формі жесту доброї волі, да, як то кажуть. Але, ну, тобто, коли це буде і в якій формі, да, поки не зрозуміло. Але от всі досі чекають результатів цих дискусій і вважають, що це не просто там бла-бла-бла дискусії тривають, да, а це оці ритуальні танці, які зазвичай передують жесту доброї волі. Ну, дай Бог. Добре, тепер пропоную перейти от до кількох, от останні кілька днів пані Бріджит Брінк, пані посол Сполучених Штатів Америки в Україні, там зробила кілька досить важливих заяв. Ну, от останнє, це якраз таки з приводу ядерної зброї, в тому числі. Ну, справа в тому, що там же ж Байден на днях заявив, що буде Тайвань захищати, якщо китайська армія нападе. От, причому чітко і ясно сказав, що да, американці будуть воювати, якщо що. Плюс він заявив, що він там зробить, ну, от Бріджит Брінк потім представила, що будуть зроблені дуже конкретні кроки, щоб, типу, в жодному разі Росія не змогла використати ядерну зброю проти України. І отут у мене виникає дуже велике питання, якого роду це будуть кроки, чому, і що про це говорять, пишуть, чому. Тому що я багато читав там теж в різноманітній пресі англійській, американській, про те, що все-таки, скоріше все, мова йде, якщо раптом це буде ядерний якийсь там тактичний удар, умовно кажучи, да, то американці навряд чи, типу, будуть намагатися вдарити ядерною зброєю. При цьому, з іншого боку, багато хто пише навпаки про те, що вже давно, по суті, і публічно до Путіна була донесена думка, що якщо він будь-який, навіть спробує, чи не те, що використає, а просто буде, а американці кажуть, що вони, в принципі, це дізнаються заздалегідь, звичайно, якщо буде спроба використати ядерну зброю, то, відповідно, ну, мова йде про його особисте знищення. От що про це ти можеш сказати, особливо враховуючи, що пані Бріджит Брінк сама про це підняла питання? Що взагалі з цією темою? Тому що все одно я бачу дуже багатьох людей це тригерить, і правильно тригерить, тому що, вибачте, ми живемо поруч реально з тварями, які, ну, можуть зробити все. Тому от дуже важливо, що от по цій темі ти можеш розповісти. Ти знаєш, перше, що я хотіла б сказати, що той страх ядерної зброї, застосування Росії ядерної зброї, який був на початкових місяцях конфлікту, на сьогодні він зник майже у всьому світі. Навіть от всі ці перелякані італійці там і так далі, тобто були окремі народи, на яких Росія прямо таргетувала свої фабрики тролів і всіх інших, щоб вони розносили от весь цей ядерний жах, да, і лякали цим, і тиснули цим. Тобто вони всі вже майже так спокійно до цього відносяться, або вони вже звикли до цих погроз, або настільки впевнені, що вони не будуть реалізовані в життя. Якщо орієнтуватися на офіційну комунікацію Пентагону, вона також з кожним разом стає все спокійнішою. Тобто, якщо раніше ми чули постійно від Пентагону, від Держдепу, від Білого Дому про те, що дійсно у них є занепокоєння, що Росія може застосувати ядерну зброю, вони підкреслювали безвідповідальну поведінку Росії як ядерної держави, натякаючи на те, що якщо буде продовжуватися оці погрози ядерною зброєю, то це може закінчитися денуклеаризацією Росії. То сьогодні Пентагон обмежується виключно там одними фразами на ці питання, говорячи, що ядерні позиції Росії з моменту повномасштабного вторгнення не змінилися. Тобто, що говорить про те, що Росія не просувається вперед в частині дії, да, в своїх ядерних погрозах, а залишається виключно от в цій риториці ядерній. І то риторика вже суттєво менша. Далі зараз з'явилися в західній пресі такі ремарки, коли згадується про ядерну зброю, про те, що оточення Путіна, його підлеглі, люди відповідальні за застосування ядерної зброї, не виконають наказ у випадку, якщо Путін його віддасть. Раніше такого не було. Зараз, от останніми тижнями, я прямо в кількох різних медіа поважних західних це зустрічаю. Воно прям, як знаєш, так з'явилося одночасно у всіх. Тобто, видно, оце певне заспокоєння. З іншого боку, слова Джо Байдена з приводу реакції на застосування Росії ядерної зброї, вони є абсолютно правильними. Мені здається, так і має поводити себе президент Сполучених Штатів. Тому що Росія має бути на всяк випадок переконана, що в випадку, якщо вона навіть замислиться це зробити і почне це реалізовувати, реакція Сполучених Штатів обов'язково буде, і вона буде відповідною. Що таке відповідна реакція? Я не думаю, що у США є виключно один варіант дій. Тобто є кілька різноманітних варіантів дій в залежності від обставин. І я думаю, що одна з перших в цих позиціях варіантів дій є ядерний удар у відповідь. Як би нам це не здавалося жахливо, да? Тобто правильно чи неправильно, але враховуючи те, що це застосування ядерної зброї, то відповідна реакція – це також може бути застосування ядерної зброї. І кожен росіянин має про це знати.
що у випадку, якщо їх Путін застосує ядерну зброю, Сполучені Штати можуть так само застосувати ядерну зброю проти Росії. А це, звичайно, може бути ліквідація самого Путіна. Це також все можливо, і тим більш враховуючи те, що ми чуємо, що все більш такі стверджені меседжі, що оточення Путіна не дасть йому застосувати ядерну зброю, то я не здивуюся, якщо те ж саме оточення Путіна буде союзниками США у ліквідації Путіна. Тобто може бути і таке, і Путін також має про це знати, да, що за наслідком може бути ліквідація. І я думаю, є ще багато різних варіантів дій, які Сполучені Штати будуть вживати, але точно ці дії, вони будуть настільки жорсткими, вони будуть мати такі важкі втрати, як для Путіна, так і для народу Російської Федерації, що вони будуть не тільки для росіян на багато десятиліть згадкою того, як не можна робити і чому, а й для Китаю, і для Ірану, і для Північної Кореї, і для багатьох інших. Тому що якщо Сполучені Штати у відповідь не зроблять так, щоб навіть не було потім бажання заїкатися і говорити просто про ядерну зброю, я вже не кажу про те, щоб там спробувати її застосовувати, то це закінчиться просто самознищенням планети. Тому що у нас навколо дуже багато різноманітних гравців з ядерною зброєю або на межі прориву, щоб отримати ядерну зброю, які так само, як і Путін, можуть переходити ці червоні лінії, і тоді у нас ядерні удари будуть не тільки в Україні, а й по всьому світу виникати періодично, доки планета не буде повністю самознищена. Всі це розуміють. І я думаю, що ми тут не маємо сумніватися. І головне, тут наскільки ми, не має сумніватися Росія в тому, що це буде удар не просто відповідний, а такий, що нанесе їх втрати, які вона не зможе протягом багатьох десятиліть, а то і століть, просто пережити. І з цим доведеться жити кільком поколінням росіян, якщо взагалі вони будуть ще народжуватися. Ну так, да, головне, щоб, знаєш, не була там кнопочка возмездя і так далі. Ну, менше з тим, ладно, не будемо всю цю історію. До речі, якщо вже про це все говорити, там мені просто цікаво, знаєш, ну, я, до речі, раджу, ми з пані Агією зробили у нас на Цензорнет інтерв'ю окремо про Іран, ми розбирали позицію цієї країни і так далі. Тобто, я так розумію, що, до речі, якщо повертатись до питання щодо ООН і так далі, тобто, то теж приїжджає іранський цей, тобто, може там ще буде якийсь прорив на цьому, чи це він просто приїжджає, ну, тому що має приїхати. Це, вибачаю, що трошки назад повертаюся, але це важливе питання. Ти знаєш, я думаю, що він приїжджає для того, щоб показати, що він не вийшов з ядерної угоди, ну, з переговорів цих ядерних, що він частина цього розвиненого світу, він буде проводити двосторонні зустрічі і так далі. І враховуючи те, що взагалі іранські високопосадовці, вони не зустрічалися з американськими високопосадовцями багато-багато років, тому що Алі Хаменеї, Верховна Аятола, забороняє їм, ти уявляєш, він забороняє їм напряму контактувати. Тобто це настільки у них така ворожда, да, на відстані. Що приїзд Ібрагіма Раїсі може викликати певні перемовини між високопосадовцями Сполучених Штатів і Раїсі. І ці перемовини, вони можуть впливати на хід переговорів, це точно, тому що Сполучені Штати, вони вже давно хочуть прямих перемовин з Іраном, з Раїсі, з Алі Хаменеї, да, тобто з високопосадовцями, для того, щоб мати можливість вплинути на їх позицію. Тому що, ну, незручно, знаєш, коли ти через посередників передаєш свої меседжі, а потім через посередників вони тобі їх передають обратно. Тобто це зовсім не конструктивна історія. І якщо у них вдасться там провести двосторонні зустрічі, а якраз цей тиждень він буде не тільки полягати в тому, що будуть такі спільні великі конференції, саміти, а буде дуже багато двосторонніх зустрічей і зустрічі в кулуарах. І от якщо у них вийде провести якусь там двосторонню зустріч, то я думаю, що це буде певним проривом у взаємовідносинах між Іраном і Сполученими Штатами. А далі це може відобразитися і на ядерній угоді, і на якихось інших їхніх взаємовідносинах і так далі. Тобто це може мати певні результати. Вже і можливо, щось Іран привезе з ШОС для інших лідерів, щось розповість їм цікаве. Ну, дай Бог. А от остання тема, яку я з тобою хотів обговорити, вона якраз вже зовсім не про міжнародку, але знову ж таки поєднувальною фігурою буде та ж сама пані Бріджит Брінк. Справа в тому, що на днях вона, ну от ви ж пам'ятаєте, зовсім нещодавно до України з абсолютно там таким, ну не те, щоб неочікуваним, я думаю, що він тому, хоча може і неочікуваний навіть для української влади, приїжджав Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів Америки. В принципі, про те, про що він говорив Зеленським, вже говорили багато, і у нас
тут в ефірі про це, наприклад, Віталій Шабунін розказував, про те, що Блінкен приїжджав не для того, щоб погладити Зеленського по голові, розказати, який він хороший, молодець, як він бореться за всю, за, і як він тут самотужки разом з Арестовичем і псом-патроном перемагає росіян. Ні. Він приїжджав для того, щоб трошки дати по голові, причому, якщо історія з НАБУ, це було, так, скажімо так, затравочка, то головна тема, судячи з усього, знову ж таки, як сказав Віталій Шабунін, була насправді санкції проти російських олігархів. Ми багато на минулому тижні, ви пам'ятаєте, шановні слухачі і глядачі, обговорювали цю тему, тому що це просто реально, ну це нереальна історія, яка, до речі, продовжується, тому що дійсно мова про те, що там Фрідман хоче мільярдик внести, типу декапіталізувати Альфа-банк, за це з нього треба зняти санкції, і про те, як вони хочуть зробити, ну, офіс президента, я маю на увазі, великий такий фонд відновлення, куди вони збираються, щоб російські олігархи скидались баблом. Ну, типу, я думаю, що Блінкен, не думаю, точніше, за інформацією Віталія Шабуніна, він про це і говорив, що це недопустимо, що взагалі ви там дозволяєте собі рот відкривати в бік Заходу, який там щось, які санкції не так вводить і не тоді, а самі більше, ніж за півроку, навіть не змогли поставити під санкції не просто якихось росіян, а конкретно оточення Володимира Путіна. Я до чого про це згадую? Тому що пані Бріджит Брінк, ну от я пам'ятаю, що одне з видань, скажімо так, ну давайте прямо скажемо, видання під назвою «Європейська правда», це відділення «Української правди», опублікувало статтю, в якій журналіст написав про те, що нібито Блінкен приїжджав в Україну для того, щоб Зеленського примучувати до перемовин з Путіним. Ну, мені, м'яко кажучи, здалася одразу дуже дивна подібна заява. Я, до речі, нагадаю, що це той самий журналіст, який брав хамське інтерв'ю у Вікторії Спарц свого часу, де вони намагалися довести, що вона агент Кремля проклятий, ну і все решта. Менше з тим, я до чого веду. Пані Бріджит Брінк, знову ж таки, здається, позавчора, зробила заяву важливу, де вона вийшла, чітко, ясно сказала, що, по-перше, це брехня. Ну, просто пряма брехня, що нічого подібного, звісно ж, Блінкен не говорив, і так далі, що нічого подібного і в принципі обговорюватись не могло, і так далі, і так далі. От скажи, будь ласка, по-перше, що ти чула про це, чи звернула увагу на цю ескападу одного з видань, яке так хоче здаватися дуже незалежним, правда, чомусь саме там з'являються інтерв'ю з цими високопосадовцями від Офісу Президента, саме постійно у них якісь там інсайди від неназваних джерел з ОП. Що це було взагалі? Для чого це було зроблено? І, ну, я так розумію, що воно таки досить дошкульно було, якщо, ну, посол окремо відреагував на подібну заяву. От як ти це прокоментуєш, цю історію? Що дуже прям цікаво. Ти знаєш, а можна я почну тільки трохи здалека? Up to you, все, що хочеш. Thank you. Дивись, якщо ми з тобою згадаємо, за що повідомили про підозру Олександру Бабакову, американці, депутату Держдуми Російської Федерації, який голосував за анексію Криму, який в Україні володіє обленерго, готелями, казино і так далі, то вони йому одне з звинувачень, яке йому висунули, це проведення інформаційних спецоперацій, як на території України, інформаційних дипломатичних, бюрократичних, там різних, так і на території Сполучених Штатів, ціллю яких було зіпсування відносин між США і Україною. В Україні він поширював наративи про те, які погані США, про соросят, про американську позицію, про те, що Сполучені Штати думають тільки про себе, да, про їх злив Криму і так далі. А в Америці він навпаки поширював антиукраїнські наративи про те, яка Україна корумпована країна, недокраїна, країна, якою не варто займатися, тому що все одно там майбутнього не буде, і тільки Росія з нею може розібратися. Ось це те, чим займався один з російських агентів в Україні в Сполучених Штатах. Тепер давай подивимося на статтю «Європейська правда». Я не вважаю, що це була просто одинока стаття одинокого журналіста. Не дивлячись на те, що це там велике медіа, яке претендує на те, що вони є першими, які пишуть про європейську і західну політику в Україні. Насправді це була ціла низка подій, які були пов'язані між собою. З одного боку, ми мали закрити форум, на якому начебто це озвучувалося або це обговорювалося. А з іншого боку, ми мали меседжі від Резнікова, Кулєби і самого Зеленського про те, що якісь там партнери, якісь там, тобто ніхто не уточнював, які партнери схиляють нас начебто до миру. Схиляють зараз, чи схиляли 3 місяці тому, чи схиляли в 2015 році на Мінські угоди. Да? Тобто, насправді, не зрозуміло, яких партнерів саме це стосується.
відбувається. Після цього виходить стаття «Європейської правди», який журналіст бере на себе відповідальність і каже, що за даними джерел «Європейської правди», не кажучи, що це за джерела. Тобто ми знаємо, що західні медіа також на свої джерела посилаються, провідні західні медіа, і не завжди їх розкривають. Але вони зазначають, за даними джерел «Вашингтон-Посту», високопоставленого оборонного чиновника або високопоставленого чиновника Білого Домі, або високопоставленого чиновника в Державному департаменті. Натомість тут не побачили нічого. Просто за даними джерела «Європейської правди», оцим посадовцем, партнером, який схиляв Україну до миру, був Блінкен, який приніс це послання, цю вимогу привіз Зеленському від Байдена. І тут оця спецоперація, вона інформаційна, вона мала якраз спрацювати. Коли чиновники, вони не кажуть голос, що відбувається, просто начебто не цікають, до цього готується певна там площадка і так далі, де це могло відбутися, і після цього через якесь медіа робиться злив, і важливо, щоб це медіа там, ну, щоб менше про нього думали, що воно цей злив може зробити. Кому це вигідно? Перш за все, звичайно, це вигідно Кремлю. Чому? Тому що напередодні саміту Шанхайської організації співробітництва і напередодні Генеральної асамблеї ООН, вкидуючи цю тему в український інформпростір, вони підпалюють обурення українського суспільства, яке примушує фактично владу, або мало примусити, да, владу чи суспільство говорити вголос, що ми взагалі ні на який мир не готові, і ми будемо воювати до останнього росіянина. Що абсолютно не нормальною буде позицією, як для членів ШОС, так і на Генасамблеї ООН, для окремих країн, які вважають, що все-таки мають бути мирні переговори, та й ми, в принципі, не говоримо про те, що їх не має взагалі бути. А друге, це, звичайно, псування відносин між Україною і Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати є головним постачальником оборонної допомоги Україні. От все, ми можемо тут фантазувати, що завгодно, але стільки оборонної допомоги, скільки нам постачають Сполучені Штати, не постачає ніхто. І, відповідно, головна місія, завдання, ціль Росії, яке допоможе Росії насправді от виграти війну, от як Росії виграти війну, да? Якщо Росія зробить так, щоб між Україною і США настільки зіпсувалися відносини, що США не буде допомагати Україні, все. Да? Тобто після цього очікувати на те, що нам буде постачати танки Німеччина або Франція, або Великобританія візьме на себе об'єднання світу, да, в цій частині, або забезпечить нам достатньої кількості зброї. Я думаю, що ми розуміємо, що це наївно, да? Що це має бути, в принципі, ну, жодна велика війна, вона не вигравалася без лідерства Сполучених Штатів. Тому це друга ціль. І третя, звичайно, це не тільки росіяни як Кремль, да, як Путін, а й певний тандем окремих українців і окремих росіян. Ти згадав про санкції дуже якраз доречно. Перш за все Фрідман, другий Абрамович, да, Авін, і я можу багато назвати росіян, які себе дуже круто почувають в Україні, або перебуваючи в Україні, або коли їх бізнеси перебувають в Україні, або коли завдяки Україні їм вони можуть уникнути санкцій в окремих країнах світу, які абсолютно не зацікавлені в тому, щоб в Україну їздили Сполучені Штати і нагадували Україні про те, що Україна має накладати на росіян санкції. І відповідно, коли вже такий візит стався, що потрібно зробити цим людям? Їм потрібно настільки зіпсувати цей візит для Сполучених Штатів, щоб наступного разу, коли президент Байден, для прикладу, скаже: так, колеги, треба поїхати в Україну поговорити, да, і щоб навколо сиділи такі Блінкен, Саліван, там Пелосі, знаєш, і всі інші говорили: я туди не поїду, і я туди не поїду. Після цього знов розкажуть, що я там робив, і я не поїду. Знаєш, щоб навколо у нього сиділи в цьому овальному кабінеті люди, кожен з яких буде вважати відправку його в Україну з візитом як покарання. Тому що після цього візиту обов'язково якесь українське медіа вигадає там чергову історію про те, як Сполучені Штати зливають Україну. Інші це підхоплять, да, і доведеться знов виправдовуватися. І те, що посол США в Україні була вимушена виправдовуватися на цей абсолютно хворий кремлівський закид, який був зроблений, ну, це, як на мене, от яскравий показник того, що з одного боку, на жаль, ми маємо такі медіа, яких підтримують частина українців, а з іншого боку, у нас досі є українці, які от зі своїм цим совковим антиамериканізмом доходять до стадії, коли вони такі вкиди приймають на правду. От я тобі скажу, наприклад, у нас, да, десь схоже відношення до Німеччини, хоча по Німеччині
Німеччини дійсно є багато питань, але для прикладу, у мене в дискусії вчора була ситуація, коли я написала про те, що німці зробили крутий контрнаступ на економічному фронті, забравши вже другу перлину російську в Німеччині, да, то вони забрали «Газпром», а тепер Роснафту. Роснафту, так. І один зі співрозмовників в дискусії мені каже, а ви не думали, що це хитрий план Німеччини і Кремля для того, щоб врятувати Роснафту від санкцій? Тобто мені здається, що ми от в своєму цьому пошуку зради, да, іноді доходимо вже до тієї стадії ось цих пошуків, знаєш, якихось там абсолютно КГБшних версій, коли ми стаємо легкою здобичю для таких європейських правд і сидоренків, які або самі настільки, вибач, недалекі, да, що не розуміють, що таке зовнішня політика, хто такий Блінкен, і взагалі через кого передають подібні меседжі. А друга, а якщо розуміють, то вони настільки, вибач, цинічні, що вони готові заради медалік там, чи чого там настільки підставляти Україну і українців. Ну так, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Дійсно, просто мені от я просто вже втомився показувати всім відповідь. Коли мені щось починають про плохих американців показувати, як я їм просто, знаєш, от інфографіки, там у нас там хто там робить, Forbes робить, чи таке хорошо, кстати, робить. І там от просто показано кількість допомоги, зброя, та, а потім ти такий і дивишся, от, наприклад, кількість грошей, направлених напряму з американського бюджету до українського. Ребят, ви можете, я не знаю, можете ненавидіти американців, кричати, що всі рептилоїди, Ротшильди вас всіх уб'ють, там всі ходять в один туалет, геї вас всі скушають. Це все понятно, друзі, але є один момент. Це безпрецедентна історія, щоб американці комусь напряму в держбюджет зі свого вливали гроші. Я такого не пам'ятаю, здається, навіть в В'єтнамі, у них з Південним В'єтнамом якась трошки інша була схема, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну, може, хіба що у В'єтнамі останній раз вони так комусь по-справжньому допомагали. Тому, чесно кажучи, ребятки, ті, хто намагається це робити, ми зараз продовжимо, звичайно, говорити, хто це може робити, як це може робити, але, чесно, просто вже задовбало. Ну, от чесне слово, ну, от правда. Я розумію, що дуже хочеться отримати американські бабки, і нічого за них не відповідають. Ну як же огидно, коли ці люди намагаються, от коли кажуть там, от, зачем же ви критикуєте власть, во время війни не розкачуєте лодку, ай-яй-яй. Ребятки, ви розумієте, що такі моменти насправді б'ють по майбутньому України набагато менше, ніж російські ракети? Це невже не очевидно? Йоханий же ж ти бабай. Ладно, дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Агія Загребельська, керівниця Легенди Трасту, глав-контент-менеджер України, як я її називаю зараз. Дякую тобі дуже за дуже цікаву таку розмову асорті, але я сподіваюся, що у людей трошки більше порядку в голові. Дякую тобі ще раз дуже за розмову. Побачимось, почуємось.